Незважаючи на гіркий досвід минулої сесії, сьогодні депутати були рішуче налаштовані розглянути всі питання. Засідання розпочалось з вшанування загиблих героїв хвилиною мовчання, після якої почали голосувати. Неочікувано продуктивний початок. Депутати швидко голосують за перші питання порядку денного, та потім все знову починає буксувати. Остаточне засідання зупиняється після третьої спроби проголосувати за питання про припинення виконання функцій централізованої закупівельної організації. З цього моменту зала поділяється на дві групи. Перші просять проголосувати зараз, інші бойкотують та хочуть проголосувати за інші питання, а до цього повернутись наприкінці засідання. Ну, давайте так. Може, нехороше було рішення прийняти по створенню цього комунального закладу, але давайте підтримаємо. Якщо голова воєнної адміністрації каже, що допомагайте мені, і ми повинні робити все, щоб допомагати. А потім давайте розбирати, хто був винний, хто допомагав. Так що давайте підтримаємо це питання і знімемо його. А з винних потім буду питати, чого вони так поступали. Ну, давайте проголосуємо. Можу сказати, що відомо, що ця організація була створена в цій каденції, в 21-му році, рішенням саме цієї ради і рішенням голови. Наша команда в 21-му році за це рішення не голосувала. Ми проти цієї організації. Я впевнений, що на наступній сесії, ми вчора на погодженій раді казали, ми не проти рішення ліквідації цієї організації. Але хтось мусить нести відповідальність за діяльність дворічну цієї організації. Якщо голова і сесія обласної ради створила, ми не голосували, а зараз нам кажуть, давайте ліквідуємо. Ну, вибачте, замітати сліди. Ну, я не хочу не коментувати на когось там прізвище, але ще раз говорю, є системний підхід і мусить бути системний підхід в роботі обласної ради. Раз на 4 місяці зібрання обласної ради – це не системно. Питання, які появляються перед депутатами раз за день до сесії – це не системно. Шановні колеги, немає ніякого торгу за цю організацію. Політична партія, фракція політичної партії «За майбутнє», всі депутати не голосували за створення цієї організації і надання цих функцій. В той час ми говорили про корупційні ризики. Але це рішення було винесено нашим скликанням, головою, який зараз в президії. Воно було винесено в сесійний зал і воно було проголосовано в 21-му році. Це не рішення попередників, ні. Це рішення нашої ради і нашого скликання. І тому ми його не створювали. Ми були категорично проти, тому що вже в той час усі директори усіх комунальних закладів говорили, що нічого з цього хорошого не буде. Не знайшовши спільної мови з депутатами, голова Сумської обласної ради оголосив перерву. Після неї виявилося, кворуму немає. Ви мене зрозумієте, коли ми сидимо тут на фракції, всі погоджені раді, зібралися, клялися, що ми будемо всі матеріали розглядати і голосувати. Ну, ви самі побачили, як це в залі відбувається. А чому так? У мене була зустріч главою військової адміністрації. До цього була перевірка нашої фонду підтримки підприємств, де знаходиться закупівельна організація. Там було багато нарікань, що ця фонд підтримки підприємств, він не займався своєю діяльністю. Взагалі з підприємства ніякої роботи не було. І там було виділено 500 тисяч на підтримку, вони не були використані. А кошти, які їм виділялися, була заробітна плата робітникам фонду підтримки і тим чотирьом чоловікам, які займалися закупівельними організаціями. І коли цю посаду прийшли, зайняли люди з Києва, ми коли з губернатором їздили вручати машини по нашим закладам медицинським, постійно були нарікання. То нема шприців, то 2 місяці просрочили і так далі, і так далі, і так далі. Було і корупційні схеми. Було прийнято рішення. Я зустрівся з губернатором, і він після цієї перевірки, він каже, Віктор Михайлович, ну ж як це? Значить, фонд підтримки підприємства, він підпорядковується обласної державної адміністрації, управління то саме, економіки. Даємо гроші, підприємці їх не бачать, а займається цим. І я настаю,
щоб цей фонд виключили з состава фонду підприємства. І він сказав мені, я не лізу в вашу депутатську діяльність, значить, но фонд должен робити на підприємців підтримки. Я з ним погоджуся 100%, і ми вирішили, що ми, фонд підтримки підприємств, виводимо фонд закупівлі, виводимо з состава фонду підтримки підприємств і вирішуємо в законному порядку, є закон, наскільки це треба, місяць чи два, що з ними робити. І у нас є 5 підприємств, куди ми його можемо, значить, як говориться, туди зробити штатку і туди його вставити, да? Або ж його просто ліквідувати. Отже, 17-та сесія Сумської обласної ради вчергове не закрита. Всі рішення недійсні, дата наступної сесії невідома.